Ну, напевно, не буду перебільшено сказати, що війна для мене розпочалася 27 лютого 2014 року. Я приїхав в Крим якраз 26-го. Йду по центру міста і буквально там за хвилину, можливо, навіть менше, зупиняюся з відчуттям того, що щось незрозуміло відбувається навколо. Я підійшов до міцінера і запитав, що, а що власне відбувається. Він подивився і сказав, а скоро знаєте, що відбувається. Протягом століття зазнавали утисків і наша література, і наша культура, і наші звичаї. Те саме можна сказати про українців, про утиски щодо мови, утиски щодо ідентичності, намагання знищити цю ідентичність. Ми можемо згадати тут і про масштабну трагедію наших народів, як то депортація і як Голодомор. Історію, депортацію кримських татар з Криму я знала з дитинства. Це все, що я ношу в собі. Я четверта жінка в нашій родині, яка має їхати з дому. Це терор, це вбивство, це геноцид. Фактично такий червонокнижний народ зараз, так, і наша культура, наша мова під великою загрозою. І в тому числі закон про корінні народи, він відкриває можливості захисту кримських татар на міжнародному рівні. І це дає нам можливість збереження, знову ж таки, тих важливих речей, про які ми казали. Культура, мова, ідентичність. Ми можемо сидіти, говорити, розглядати, пропонувати на дипломатичному рівні різні варіанти вирішення цієї проблеми окупації України. Але зрештою все одно, мені здається, ми прийдемо до того, що Крим і Донбас буде звільнено військовим шляхом за супроводу сильної політичної підтримки всього вільного світу. Це лише питання часу. Власне, кримсько-татарський прапор – це найкращий, мені здається, символ Криму взагалі, який ти можеш показати під час концерту. Тому що прапор Криму офіційний, він мав російське минуле, і він завжди був зв'язаний так чи інакше з агресором. А якраз кримсько-татарський прапор – це така, знаєте, однозначна асоціація, що це Крим. І коли я піднімаю разом з українським прапором або на українських концертах і так далі, тобто це, мені здається, однозначний посил всім людям, що Крим – це Україна.